Привітати із подвійним ювілеєм заслужену артистку України Марію Гонту прийшли рідні, друзі і колеги. На свій бенефіс вона зіграла заможну француженку у виставі «Супниця» або «Порцелянові пристрасті». Це жінка, яка все своє життя віддала тому, щоб зберегти те, що придбав її батько, і її дід, і прадід. Це виноградники. Вона у всьому собі відмовляла, щоб зберегти ці виноградники. Для кого? Сім'ї в неї своєї кровної немає, а є рідні племінники, є рідні онуки. От, і вона хоче для них все це. Щоб зберегти сімейне щастя, сімейне затишок. От над цим вона бореться зі своїми племінниками і онуками. Із таким захопленням Марія Гонта розповідає про кожну свою роль. І незалежно, головна вона чи другорядна. Мені кожна роль дорога. Ролей малих немає. Бо в кожній ролі, просто в епізоді складніше грати, бо треба ту в секунду, у 5 хвилин, як вийдеш на сцену, показати і свій досвід, і своє відношення до життя, і свій характер, і так далі. Якщо у великій ролі є розвиток, є кульмінація, то в епізоді треба видати на гора все, що тобі автор дав в тому епізоді. То складніше, але відмовлятись я ніколи не відмовлялась. Вона грала у таких відомих виставах, як «Чебрець пахне сонцем», «Сватання на Гончарівці», «Запорожець за Дунаєм», «Не судилось», «Глетай або ж павук» і багато інших. Без Марії Гонти її колеги театру не уявляють. Мені навіть страшно подумати, якби в цьому театрі не було Гонти, як би він виглядав, скажімо, на сьогоднішній день. Вона поки що є моральним стержнем, її шанують, вона скромна, вона ніколи не на передній план не виставляє свій авторитет, вона є самодостатня. За 50 років роботи у театрі заслужена артистка України Марія Гонта зіграла понад 150 ролей. Як вона сама каже, це понад 150 життів. І дуже радіє з того, адже далеко не кожній людині випадає така можливість. Я черпала з них наснагу до життя, я формувала себе як людину, як актрису. І часточка цих персонажів сьогодні живе в мені. І це від цього молодіє і міцніє моя душа. Я не відчуваю своїх літ сьогодні, ну там десь так, за винятком, знаєте. От, і я думаю, що я ще буду корисно. Колектив телекомпанії ТВ4 вітає Марію Гонту із ювілеєм. Бажаємо творчих злетів, натхнення, уваги від режисерів, аби ви ще довго могли радувати глядачів театру новими ролями.